Слава Україні, брати і сестри, патріоти, волонтери, добровольці, всі ті, хто воювали на україно російській війні. Тимура Тумгуєва Україна видала Російській Федерації. Тимур Тумгуєв велика людина. Я його особисто знаю. Це щирий патріот України, який воював за нас, який приїхав в Україну для того, щоб боротися проти москалів. Це герой України, який пліч опліч з нами обороняв наші кордони. І Україна віддячила йому тим, що здала його москалям. За запитом ФСБ Українська прокуратура віддала цього героя Російській Федерації. Ми всі знаємо, що полон це набагато гірше ніж смерть, що часто це закінчується дуже великими муками і стражданням, і багато хто вибирає. Загибель, ніж потрапити в руки цих катів. Тимура Томгуєва будуть катувати, будуть е, вибивати з нього покази, будуть змушувати давати покази на наших е, бійців і так далі, і тому подібне. Долі цієї людини, цієї людини не позаздриш, і це те, що ми чим ми заплатили цій людині за те, що вона воювала пліч опліч з нами. Закликаю перепощувати це відео, підтримати цього бійця. Йому вже не допоможеш. Він вже в руках у ФСБшників. Прямо зараз його, напевно, катують. Але принаймні, щоб така ситуація більше ніколи не повторилася, щоб за запитом ФСБ героїв України не видавали. Будь ласка, перепостіть це відео. Слава Україні!